Усім привіт! Запрошую вас провести зі мною мій робочий день. Мене звати Таня Стороженко. Я веду блог про соцмережі та своє життя в Києві. Я б сказала, це такий експертний канал з ноткою дівчачого лайфстайлу. Я створюю навчальні курси, і в мене класна велика команда. І сьогодні я покажу вам один день зі свого життя. І пропоную розпочати з мого ранку. Усім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Це мій такий перший експериментальний влог. Скоріш за все, він вийде взагалі не в цей день, взагалі не в цей час, коли я його знімаю. Але дуже часто ви запитуєте, як проходить мій день, покажи це від початку до кінця. І знаєте, деколи навіть бувають такі, типу, докори, Таня, перестань, ти показуєш свій день там списком нотатків і так далі, покажи, що реально ти робиш. Так ось, друзі, заради цього знімаю цей влог. Насправді цей формат достатньо складний, тобто ти багато, ну ти по суті знімаєш весь день, потім це складно монтувати. Тому не знаю, чи влоги будуть у мене часто чи ні. Все залежить від того, як вийде цей. Тому давайте тестувати, я знімати, а ви дивіться і потім обов'язково напишіть, як вам. Знаєте, в мене часто такі дні, де я просто сижу вдома і тупо працюю ноутбуком, і нічого іншого, крім цього, я не бачу. В такі дні мені не дуже є, що показати, але сьогодні буде цікавий день, сьогодні буде зйомка, яка, я не знаю, чи вийде. Коротше, покажу вам, як готуюсь, покажу вам, як це все проходить, і надіюсь, в кінці дня я буду задоволена результатом. Люди поділяються на два типи в цих масках. Одні дівчата такі супер фенсі, а другі це просто як я, не знаю, маленькі монстрики. Але ця ще нормальна, його може бути. Оскільки в мене сьогодні планується зйомка, я буквально трошечки додала консилеру і бачу, в мене тут прищик такий, він достатньо яскравий, великий і реально зловила себе на думці, що він мені подобається. Ну, тобто, у мене просто колись було дуже сильне акне і я дуже комплексувала через свою шкіру, тому зараз, коли я бачу там якийсь один невеликий прищик чи ще щось, я розумію, блін, це така фігня, в мене була реально така, такий капець з шкірою, і настільки потрібно вміти приймати себе і свої малесенькі ритуліки. Хочу вам не просто показати, як проходить мій день, я от реально за кулісся вас взяти в якісь робочі процеси, а покажу вам, над чим зараз працюю. Взагалі, в мене кожен ранок розпочинається з роботи над курсом, і так, в принципі, і сьогодні. Хочу вам прям похвалитись, тому що ми робили розбори для студентів, і на зі дзвон, ну, що з 10 помістилось, ну, близько 20. І, блін, мені так хотілося зробити такий приємний екстра подарунок для студентів. Я зробила ще 40 розборів, а вже потім голосових повідомлень. Це реально, як, ну, щоб ви розуміли, як 40 міні-консалтів. Це було, ну, складно, я на це виділила не один день, щоб це все зробити. І, чесно, такий класний фідбек, і це дуже-дуже приємно. В такі моменти хочеться робити щось ще екстра. Дуже люблю, коли реально ось відчуваю ось вдячність від людей. Після задач над курсом я переходжу до інших задач. Наприклад, ось зараз готую лекцію до виступу в Чернівцях. Ось така, це така чернова презентація. Віддаємо таке ТЗ для дизайнера, і він буде це все вже дизайнити і робити пристойний вигляд. Знаєте, я тут сижу щось з горинами правлю для вас декілька секунд, але нічого. Наступна моя задача, це, в принципі, ми зараз працюємо над продуктом, таким з Christmas мудом. Насправді, дуже він мені сильно подобається. В вашому випадку ви вже його дивитесь. Я навіть не знаю, чи він там ще є, чи його ще можна купити. Взагалі не знаю, коли вийде цей влог, скоріше все вже в новому році. Але просто хочу сказати, що реально так сильно, от дуже мене запалив цей продукт. Прям хочеться в нього багато фішечок додати. І тому ми вигадали дуже, на мою думку, надскладну зйомку. Навіть не знаю, чи вона вийде. Ви б знали, як я хвилююсь. Насправді не спала десь до 2 годин ночі, щось там редагувала. А сьогодні така прикинулась трошки в тривозі, там знайти весь реквізит. Коротше, я дуже хвилююсь. Для мене кожна зйомка – це така прям подія. І ось зараз я працюю над сценарієм. Бачите, в мене це просто в чернетках я собі пишу, зараз покажу.
Тобто, ось, в мене 5 відео, 5 ось тут різних сценаріїв, вони такі завеликі, скоріш за все, в процесі я часто щось там змінюю, щось доповнюю. Також ми готуємо сайт, і ось це такий текст. Зараз також потрібно щось тут змінити, додати. Наприклад, ось мені здалося, що ніби не вистачає якоїсь емоційної класної фішечки на сайті, і я вирішила зробити такий лист, і написала лист кожній людині, яка може придбати наш продукт. Насправді, знаєте, це таке цікаве відчуття, тому що ви там в майбутньому, ви вже знаєте там, що вийшло з цієї зйомки, ну бо я ж стою все-таки буду щось там скидати. Ви знаєте там, ну взагалі ви все знаєте там в майбутньому, а я тут ще нічого не знаю. Я не знаю там, і також що хвилююсь і так далі. Загалом дуже цікаве відчуття, знімаю влог і відслідковую, подобається мені чи ні. І ось цей відчуття дуже цікаве. Так, зараз я хочу написати листи своїм подругам. Ми сьогодні святкуємо Миколая. І якщо це відео ми змонтуємо, не знаю, там, типу, весною, то ми це обріжемо. Я все розумію, це ж тоді не буде актуально. Але якщо, в принципі, цей влог якимось чудом вийде взимку, то ми це вставимо. А в мене є звичка, я пишу друзям листи. І часом батькам також на подарунки чи хлопцю. Листи ці потім зберігаю. Десь вони зазвичай валяються, якщо чесно, в коробочках різних. Але потім якийсь рандомний момент ти це знаходиш, відкриваєш, і це дуже прикольно. Так, в мене тут ось такі штучки, щоб типу підписувати кому подаруночок, як листівка і прищепочка. В мене тут різні листи. Зазвичай в мене я їх собі купую. У мене ось тут декілька листів, і зараз я оберу ті, які, на мою думку, підійдуть моїм подругам. Вони мені всі дуже красиві, такі гарні, і буду писати. Так, листи готові. Підписала дівчаткам, вже чекаю зустрічі ввечері. Надіюсь, їм сподобається. Там насправді дуже банальні слова, але мені здається, в таких речах і не потрібно нічого екстра. Це мають бути просто слова від душі. У мене залишилась одна незавершена справа перед сьогоднішньою зйомкою. У мене зараз буде зідзвон по одному навчанню, яке я проходжу по комунікаціях. Мені дуже подобається, тому що я давно хотіла навчитись правильно говорити, виступати, доносити меседжі. І, знаєте, зловила для себе інсайт, що раніше я там могла пройти якийсь інтенсив за 500 гривень і мати дуже-дуже багато інсайтів. Сьогодні мої інсайти, враховуючи мій багаж знань, коштують мені дорожче. Але, ну, типу, це життя, це нормально, це допомагає мені рости, тому взагалі на це не шкодую гроші, на навчання ніколи не шкодую. Гарного дня. Все, па-па. Закінчився дзвон, і ми збираємось з вами на зйомку. До речі, на зідзвоні ми сьогодні розмовляли про те, як можна свою думку виражати спокійніше. І моє завдання після цього зідзвону – це читати вірші, тому що саме у віршах ми більш спокійно виражаємо свою думку, більш інтонаційно, більш керуємо своєю мовою. Знаєте, вже хотіла виходити, а потім подумала, а чому б мені не виконати домашнє завдання разом з вами і вам не зачитати один з моїх улюблених віршів? Хвилююсь трохи, але можеш не вставляти це правильно потім. Проговорити мовчки вічність і не знайти на слово часу. У цьому вся людська трагічність, не цінувати все одразу. Не пам'ятати, хто ти є, свідомо кимось прикидатись. В чужому бачити себе. Не бути, а лише здаватись. І не сказавши за життя нічого, що було б важливим. Піти собі без вороття, вважаючи його жахливим. Якось так. Дуже люблю цей вірш, тому що він про те, що сьогодні мене турбує. Ми на зйомку, друзі. Давайте цю лірику забираємо, буде зараз весело. Ну що, друзі, відправляємося на зйомочку. Я, як завжди, запізнюсь, мені завжди соромно. Але що вже зробиш? Так, незважаючи на всі затори, я вже приїхала. Спізнилась, звісно ж. Але в нас тут дуже вже творча атмосфера, всі щось роблять, дуже багато всього. Ми тут просто цей люкс-номер, ми вже просто повністю окупували. Це вже прийшла команда відеографів, які також спізнились через затори. Трошки, так. Да. А трошки просто. Привіт. Привіт. Тут макіяж, там мої образи. Я вважаю, що центр – це моя шубка. Тут дівчата пакують коробочки.
Надо просто накрити очі та відео знімати. Ні, ну, я розкручу. Ми тут з фотографом, ну як ми з фотографом, фотограф тестує світло, і мені здається просто неймовірний кадр, що просто на обкладинку. Даша, посміхнись. Смачного. Ми тут розпочинаємо зйомку, в нас тут все по референсах, ось так як було все задумано. А ще в нас тут листівочки. Моя улюблена, напевно, це «It's the most wonderful lecture of the year». Але ні, напевно, моя улюблена – це «Celebrate yourself», тому що завжди потрібно святкувати себе. У нас буде 5 відео, тому ми підготували 5 сценаріїв. Один сценарій, і тут, типу, по кадрах, що за чим, який текст. Надіюсь, у нас все вдасться зробити. Це я так дивлюсь на команду з надією, що вони окнучі. Дивись, в фотограмі. Ти був народжений для цього Ютубу. Так, у нас тут, короче, все розписано. Будемо зараз втілювати це в життя. Ти можеш щось взяти, да, типу. Я мала тебе фарбуватися і розповідати. До речі, я не знаю слів тексту. Я думала, що ти просто підглядати. Навіть, взагалі дуже прикольно мені подобається. Це прям... Ну, знаєш, ти часто таке знімаєш, але таке все ніби ти прям це робиш. Ти дуже близько знімаєш. Гарно? Добре. Гарно. Теж можна вставляти. Коротше, бачу відмітку від Діви Монатіка. Я ним просто захоплююся, вважаю, він геніальний просто артист, музикант. І так мені стало цікаво, думаю, ну коротше, я була просто в шоці, що він мене відмітив. Прямо під своїм постом я була на презентації його книги. Ось. Взагалі, книга просто розкішна, я її одразу купила собі, хоча я не дитина. Але просто захват. Така гарна книжка, я давно таких не бачила. Тому була щаслива бути на презентації книги, і зараз, ой, дуже приємно, що Діма відмітив. Like a broken record now, maybe we can work it out. One more drink could cool things down. Так, ми вже відзняли 2 образи, я переодягаюся в третій. Мені дуже подобається, вийшло дуже круті кадри. Я так, ну, я бачила, вони круті, я надіюсь, вам також сподобається. Так, ми вже готуємо наш третій образ. Він такий total black. Потім напишете, який вам сподобався найбільше. Мені кожен наступний образ подобається все більше і більше, така я скромна. Угу. Це мій третій образ. Він такий достатньо яскравий. Реклама, за яку нам не заплатили. На жаль. Вона там пока. Типа, просто що вона дивляється, саме останнє, саме закінчиться. Дякую. О, май гад, what a star! Можеш підняти трошки по штативу? It's me. Клас. Hi, I'm the problem, it's me. Між двома однаковими продуктами клієнт обере той, де буде відчувати більше турботи. І цей тренд можна застосовувати будь-де. Да, застосовувати. Трошечки. Here we go again, так би мовити. Четвертий образ. Ще твій, щоб все бачили. А там не дзеркало має бути? Дзеркало, це просто прикол такий на початок. Прикол. Це був передостанній образ, я йду переодягатись в останній. Насправді я втомилась, зйомка триває вже, напевно, не знаю, 7 годину, але що не зробиш заради класного результату? Я фанат гарного результату, тому ми прям добиваємо кожен кадр, і я надіюсь бути красивою. Тут ми знімали кадри з подарунками, як нагадування, що потрібно не забувати себе радувати подарунками, і в Новий рік дарувати подарунки не лише близьким. Тут же мої друзі просто переодягаються і під шумок роблять фотосесії. Так, Ітюш? Так, а ми переодягаємося в останній образ. Зараз ми будемо знімати останній образ, але по факту це буде перше відео, тому я хвилююсь, воно має бути найбільш ефектним. Для цього в мене червоні губи. Для цього відео ми роздрукували ось такі штучки на двері. To busy creating my dream life. Боже, я так люблю всякі ось такі штуки. Мені дуже подобається. І або ось так, це ще один варіант, Celebrate Yourself, у нас є дзвіночок. Можливо, ми і те використаємо, я поки що думаю.
Як вам останній образ? Взагалі, будь ласка, напишіть в коментарях, який з образів вам подобається найбільше, бо я не знаю, я вже по факту потім буду дивитись, бо по вайбу, напевно, цей мені найбільш такий, так, як я себе зараз відчуваю. У мене стоїть 5. Так, ми вже тільки що відзняли останній образ, нарешті, бо я дійсно дуже втомилась, надіюсь на класний результат, схрещую пальчики, і я вірю, що буде все круто. Вже й словом не в'яжуся. Тепер просто задача X зібрати ці речі. Тут просто мені здається на такий капець. Ми тут засмітили все, як, не знаю, ніби місяць тут жили. Ми нарешті зібрали речі, їдемо додому відпочивати. Втомились всі, правда? Правда. Моя команда підтверджує, що правда, дуже втомились. Чисто мут після зйомок. Але мені не віриться, що цей номер вже чистий. Тут, до речі, також був дуже красивий балкончик, але ми там так нічого не познімали, не встигли. Ти будеш ще на блог знімати, як ми робимо сінопони і обмінюємося подарунками? Так. Після зйомки ми приїхали до Насті додому. Це моя партнерка з моєю подругою Альоною. Ми всі втрьох будемо зараз святкувати Миколая. О, втрьох, вибачте, дайте дитину. Жалко, що твої влоги не можна металіці. Не втрьох, в чотирьох. Ми не можемо її зловити. І в Facebook. В чотирьох. І ми дивимось фото, які ми сьогодні зробили, і там так красиво. Коротше, ми в захваті. Вау, дуже-дуже гарно. Якщо чесно, я себе відчуваю такою якоюсь наповненою, щасливою, коли роблю якісь такі круті речі, від яких сама просто кайфую. Я от зараз впевнена на 100%, яким би не був кінцевий результат, я впевнена, що моя аудиторія, ну, тобто, їй дуже сподобається, тому що я, в першу чергу, супер-супер сильно кайфанула. Я навіть вам передати не можу, що я зараз відчуваю. Ось так. Так, зараз 11 вечір. Альона принесла на наш дівочий вечір пектися на бони. Ми будемо їх пекти? Так. Да. Добре, будемо. Кожу сташку. Настя дала мені піжаму. Будемо переодягатись і змивати макіяж. Перфект. Наша просто тусовка поділяється на нездорову їжу і на Альону, яка пробує готувати сінабони. Ну не пробує, а дуже майстерно її готує, правда? Капучинатором. Сімейний портрет. Так, ми будемо знімати розпаковку подаруночків. У нас був бюджет 1500 гривень. Подивимось, що можна купити на 3000 гривень. Мені подарували для Султан. Для себе. Для себе. Коротше, неважливо, я дуже хотіла цей запах масочки. В цьому пакуночку що? Мені подарували крем Байредо з запахом, який я дуже хочу. Хотіла і хочу. Я просто цей пакет. Я знаю, що там. Тому що це було просто в кожному моєму вішлісті. Сім цей вошай тін. Ти казала, що ходила це 3 роки, я запам'ятала. 3 роки, да. Ну, навіть більше, напевно. Напевно. Це ж мій улюблений запах, це англійська груша, я знаю. Цей не буду ніколи в житті. Все, ці треба палити. Це плойка? Так. О, Боже! Я не скажу зараз. Так, тут один душа з мого вішлиста, а другий да. Ось це для зірки Василя. Саме друге. Ось це. Це просто гарна паста, а оце для зірки Василя. А що це? Ти відкрий просто. Це золота зубна щітка. Печиво? Це кава і сік. Ну, ви поняли, для мене це печиво. Я не знаю, чи так запам'ятали. Просто кожні наші зустрічі
по черзі знімаємо ось ці розпаковки. Що робитимеш, якщо твою роботу буде виконувати робот? Слава Богу. Це просто день-два. Влог день-два. Ми не планували виходити в ефір, але... Але сьогодні зйомка вильоту. Я хотіла закінчити влог, подякувати вам, що додивились до кінця, і щоб ви написали, чи потрібно знімати більше влогів, тому що це дуже енергозатратно, і потрібно знати, чи вам це цікаво. Так, невелика пауза, яку я надіюсь, ви пробачите мені як ютуберу-початківцю. Я хочу нагадати вам, що ваш лайк, ваша підписка, ваш коментар – це надважливо для мене. Я вперше знімаю влог, і тому мені дійсно цікаво, чи сподобалось вам і чи продовжувати знімати цей формат. Обов'язково напишіть про це в коментарях.